Десь у синьому синьому морі є острів, посеред якого височить скеля, на вершині якої стоїть замок, дуже схожий на ті, що будували в епоху середньовіччя, а на дні моря лежить скриня зі скарбом, який потрапив туди під час аварії корсарського корабля. Ну, ми моря приймемо за початок відліку, тобто за нуль метрів. Тоді висоту над рівнем моря будемо позначати додатними числами, а глибину від'ємними. Обчисли, яка відстань між замком і піратським скарбом, якщо замок знаходиться на висоті 3795 метрів над рівнем моря, а скарб лежить на глибині мінус 1576 метрів нижче рівня моря. Для цього нам потрібно від трьох тисят дев'яносто п'яти метрів відняти мінус тисячу п'ятсот сімдесят метрів, але як віднімати від'ємні числа? Саме про це ти дізнаєшся на цьому уроці. Розгляньмо приклад. Нам потрібно знайти значення виразу 15-7, позначимо на координатній прямі число мінус 7. А тепер позначимо на ній число протилежне до мінус 7. Тобто воно знаходиться на тій же відстані від початку координат, але має протилежний знак це мінус мінус 7. Але на відстані семи одиничних відрізків праворуч від початку координат знаходиться і число плюс 7. Тобто виходить, що мінус мінус 7 дорівнює плюс 7. У результаті маємо, що 15 мінус мінус 7 дорівнює 15 плюс 7 дорівнює 22. Знайди різницю двох чисел. Одинадцять вона дорівнюватиме шести. Але, як і в попередньому прикладі, віднімання ми можемо замінити додаванням протилежного числа, тобто записати цей вираз як 11 плюс мінус 5. За правилом додавання від'ємних раціональних чисел, про яке ти детальніше можеш дізнатися з іншого відео цього плейлиста. 11 плюс мінус 5 дорівнює 6. Порівняй ці два приклади. Ти бачиш, що оскільки їхні праві частини рівні, тож рівні й ліві, тобто 11 мінус 5 дорівнює 11 плюс мінус 5. Отже, щоб знайти різницю двох раціональних чисел, можна до зменшуваного додати число. Протилежна від'ємнику, щоб тобі легше було орієнтуватися в цьому правилі. Користуйся таким алгоритмом віднімання раціональних чисел. Зменшувана залишаємо без змін різницю замінюємо на суму. Від'ємник замінюємо на протилежне йому число. Знаходимо значення отриманої суми. А тепер саме час відправитися на полонину, що розташована на схилі скелі з Чарівного острова. Уявляєш, там живуть дикі бджоли та джмелі, які взимку можуть витримувати досить низькі температури. При цьому джмелі завдяки своїй мохнатій шубці не замерзають при температурі на 5,5 градусів Цельсія нижче, ніж бджоли. Зупини відео і спробуй самостійно обчислити, яку температуру витримують жмелі, якщо бджоли витримують мінус 10,3 градуса Цельсія. Перевір себе. У результаті ти маєш отримати мінус 15,8 градуса Цельсія. Щоб закріпити алгоритм віднімання раціональних чисел, пропонуємо тобі пройти мінібліц. Чому дорівнює значення виразу 12 мінус А 7, Б. 7, В 31, Г. 31. Правильна відповідь.

Правильна відповідь Г. мінус 4,1. І останнє завдання бліцу чому дорівнює значення виразу мінус 3,5 мінус мінус 2,3 А. мінус 1,2 Б. 1,2 В. мінус 5,8 Г. 5,5 8 сотих. Правильна відповідь. А – мінус 1,2. А тепер ускладнимо завдання. Зупини відео та спробуй обчислити значення наступного виразу. Мінус 41, мінус мінус 9, плюс 5, мінус 28. Спочатку замінимо віднімання додаванням протилежних чисел, тепер згрупуємо доданки з однаковими знаками. Виконавши обчислення, у результаті маємо мінус 55. Отже, тепер ти можеш обрахувати відстань між замком на скелі та скарбом на дні моря. Нумо, скільки це буде? Звіримо відповіді 5371 метр. Запам'ятай, щоб знайти різницю двох раціональних чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Для зручності при виконанні обчислень можеш користуватися таким алгоритмом. Дякуємо за перегляд відео, став уподобайку, підписуйся на наш канал та залишай в коментарях питання щодо цієї теми.